Вітаю вас, шановні українці. Ну що ж, в Польщі, мені здається, перестали цінувати українців, тих українців, які евакуювалися від війни в Україні. На самому початку, коли масово українці почали приїжджати до Польщі, то польський уряд робив досить багато привілегій для наших українців. Також не забуваємо, що до початку повномасштабного вторгнення на території Польщі досить багато громадян України працювали на постійній основі, а не лише тимчасовій, тобто коли в Польщі сезон. Але те, що зараз коїться, зі слів самих очевидців, тобто людей, які втратили на сьогоднішній день виплати 500+, і по всім відомим причинам, то близько 80% тих відвідувачів в ЗУСах є громадяни України. Чому так відбувається? Про сьогодні ми про це, друзі, поговоримо, але ще хвилиночка корисної інформації. Друзі, як би там не було, але війна заставила багатьох українців виїхати за кордон, зокрема до Польщі. По-друге, друзі, погодьтеся, що ми, як українці, не завжди допомагаємо один одному, тому що не чуємо зворотнього, віддачі зворотньої. Але я також, друзі, не завжди всіх рекомендую на своєму каналі чи всіх соціальних мережах. Але сьогодні хочу вам порекомендувати компанія з працевлаштування Vanner, яка з 2009 року працює на ринку. Тобто вона весь цей час набиралася досвіду, щоб на сьогоднішній день допомагати не тільки українцям знаходити роботу на території Польщі, а й всім іншим. Також, друзі, чому вам потрібно саме їх обрати? Я не буду банально описувати вам всі ті речі, які ви і так знайдете в інтернеті. Але можу вам сказати одне. Коли ви переглянете відео в кінці, то побачите реальні відгуки працівників, які погодилися висвітлити їхній візерунок. І, звісно ж, навіть якщо ви перейдете за посиланнями їхні соціальні мережі, які я залишу в описі під відео, ви побачите, що ця компанія змогла зробити те, чого не змогли зробити інші. Вони створили сім'ю всередині компанії. І, звісно ж, друзі, вони мають досить великий спектр вакансій. Їхні заробітні плати можуть бути конкурентно спроможними взагалі на ринку праці. І це ви зможете перевірити на їхньому сайті. Також вони надають такі популярні вакансії, як робота на автозаводі, шоколадній фабриці, склади бідрьонка та інші види робіт, які не вимагають, наприклад, знання польської мови. Всі контакти ви, друзі, знайдете в описі під цим відео. Тепер, друзі, переходимо до найголовнішого. В чому є причина? Як нам повідомляють різні ЗМІ, що близько 18 тисяч біженців України втратили можливість отримувати 500+. Чому? Тому що вони покидали територію Польщі більше, ніж на один день. Тобто більше, як на 24 години. І ЗУС просто припиняв їм виплати. Більше того, друзі, близько 6 тисяч українців взагалі повинні будуть повернути ті кошти, адже вони виїхали більше, як на 30 днів за межі Польщі, тобто в Україну, швидше за все. Це ще, друзі, не все. Близько 7 тисяч, як повідомляють нам, друзі, отримали назад свої виплати. Але мені чомусь здається, що ці цифри далеко не ті цифри, які озвучують в соціальних мережах. Тому що я можу вам сказати з досвіду тих людей, які пишуть до мене нон-стоп, що виплати їм не приходять по півроку, по 9 місяців. І вони звертаються до ЗУСу, як в телефонному режимі, як електронною поштою, звичайними листами, так і до Стражі Гранічної, в тому ж самому режимі. І ніхто не хоче за це відповідати. Ніде немає крайнього. ЗУС каже, звертайтеся до Стражі Гранічної. Страж Гранічна каже, що ми вас внесли як під тимчасовий захист. І, звісно ж, не як турист. Тоді, чому вам не виплачуються ці 500+, ніхто не знає. Також, друзі, я можу вам сказати, що вам потрібно буде надсилати листа до Стражі Гранічної насамперед і вказувати ті дати перетину, коли ви перетинали кордон, де їх взяти, знову ж таки, в Стражі Гранічної. І писати потрібно на ім'я коменданта того пункту пропуску, який ви перетинали, і конкретно в ті дні. І, звісно ж, також, друзі, вам потрібно надавати, що ви мали раніше тимчасовий захист.
Це буде означати тільки те, що ви і раніше отримували виплати. Також, друзі, якщо ви цього не знали, то можу вам сказати, що за весь той час, поки ви не отримували ці виплати, ви зможете їх отримати в повному обсязі, якщо доведете свою правильність, тобто те, що ви маєте рацію. І, звісно ж, знаю таких людей, які чекали досить багато і отримували чималеньку суму. Тому що, зрозумійте одне, що ми так само платимо податки на території Польщі. Щоб поляки про вас не говорили, не беріть, друзі, це близько до серця. Тому що досить багато поляків, так само як і українці, виїжджають за кордон на заробітки. І їх, повірте, далеко теж так радісно не зустрічають в тій країні, де вони працюють. Але я впевнений, що ті бізнеси, які працевлаштовують цих же самих іноземних громадян, вони досить задоволені. Адже, якщо порівняти податки Польщі і України, ну то в Польщі хоча б щось можна зробити українцеві, але поляку, який тут проживає постійно, ну не кожному. Не кожному. В великих містах, можливо. Не знаю, друзі. Повний аналіз ви проведете, напевно, в коментарях під цим відео. І, звісно ж, як і обіцяв, наостанок я вам ще даю, друзі, коментарі працівників, які реально працювали в компанії, яку я вам рекомендую.